На цих кадрах фініш з бігу на 400 метрів медсестри з Андрушівки Марини Пастовенської. Мені подобається бігати, я займаюся бігом. Давно займаєтесь? Ну, так уже стабільно років 5. Легка атлетика – це мій самий улюблений вид спорту. Це вже не перший рік я сюди приїжджаю, вже 8 років. У 2017 році зайняла перше місце на «Спартак». І взагалі спортом займаєтесь? Да, фітнес, аеробіка, фітнес, аеробіка, пілатес. І ще постійно бігаєте? Так, да. Ну, крім зими, бо в нас в Андрушівці немає можливості добігати зимою. Рада тим, що я цим займаюся, мені подобається. Це завершує дистанцію з бігу на 400 метрів Наталія Петрик з Чуднова. Побігалось важко. Ні. Взагалі, отримуєте задоволення від участі в таких спортивах? Так, звичайно, особливо, коли добігаєш до фінішу, сила прибавляється. А скажіть, а ви займаєтеся іноді бігом? Іноді так. А вперше берете участь в спортивах? Да. Вже втретє стає призером змагань з гирьового спорту лікар-травматолог з Бердичева Петро Чирка. Важко, але нічого. Вік. Майже 60 років, але я виступаю. Тривай, займаюся. Здоров'я, пожалуйста. Торічний результат у мене. Третє місце з 8-річного рівня своїй голові. Посадку рік, спорт травматології дуже допомагає, тому що робота важка. Потрібно займатися. І біг, любі види спорту, таке приносить плюс і позитивні емоції. Нинішня спартакіада. Наша спартакіада вразила тим, що понад 50%, а то і всі 70% – це молодь. І це означає, що я біжу. Приєднуйтесь. Обженете – добре. Доженете – прекрасно. Догоніте – прекрасно.